Львів'янка Юліта Адамська живе поблизу Снопківського парку. Ось що каже про будівництво біля місцевого озера. Наскільки мені відомо, мають споруджуватися ряд котеджів, багатоквартирних будинків тощо. Власне, що розміщуватись вони мають одразу біля оцього ставка. Воно в прямому смислі буде шкодити, оскільки знаходиться в безпосередній близькості біля цієї водойми. Ця водойма є частиною екосистеми парку. Тут ми навіть підгодовуємо їх, є сім'ї качок. Поруч із озером живе і Тарас Юринць. Чоловік каже, що будівництво розпочали у 2018 році. Коли розпочалося будівництво, відповідно, ми були занепокоєні, що воно ведеться в природоохоронній захисній смузі водойми. Була перевірка екоінспекції, яка дійсно підтвердила такі побоювання мешканців. Прибережна захисна смуга – 25 метрів. Ближче нічого будувати не можна. Кілька тижнів назад, коли оновлювали паспорти на водний об'єкт, ми побачили, що дзеркало озера фактично зменшено вдвічі. І крайній берег відсунутий, уріз води, відсунутий вглиб озера майже на 10 метрів. Якраз так, щоб природоохоронна захисна смуга не налягала на оце скандальне будівництво. Воно було дуже захаращене. Коли мешканці його розчистили, то воно збільшило свою площу. Відповідно, що по старому паспорту 2012 року воно має 0,07 гектарів, а зараз фізично ми бачимо, що воно має площу порядку 0,14 гектарів. Через те, що площа озера змінилася, управління екології замовило нову документацію, та в ній є помилка. В паспорті ми знайшли, що площа озера є 0,08 гектарів, але фізично ми знаємо, що озеро є більшим. Якщо нам прислали такий варіант паспорту, за який ми ще не оплачували, то ми будемо вимагати перероблення такого паспорту. Представниця власника земельної ділянки каже, у суді зараз розглядають справу, аби скасувати державну реєстрацію земельних ділянок. Позов подали місцеві жителі. Дворець потім, скористуючись правом, яке їм передбачено законодавством, поділив ті земельні ділянки на чотири. Там одна була земельна ділянка, поділив її на чотири земельні ділянки. І от саме державну реєстрацію тих створених в результаті поділу земельних ділянок і оспорюють зараз. Приватизовані земельні ділянки ще в 2010 році. Цільове призначення є землі житлової та громадської забудови. Як на мене, позов безпідставний. Ірина Ферен, Анатолій Кирашук. Новини на Суспільному. Львів.